На кількох ділянках маршруту Н-13 Львів-Самбір-Ужгород проводять ремонтні роботи. Зокрема, в Перечині дорожники відновлюють мостовий перехід поблизу центру міста. Підрядна організація вже змонтувала берегові опори лівого проїзду. У службі автомобільних доріг в Закарпатській області інформують, що зараз тут монтують прогонову будову лівої частини мосту. Також на найдовшому маршруті області будують одразу кілька підпірних стінок. Понад 200 кілометрів дороги Н-09 Мукачево-Івано-Франківськ-Львів проходить у Закарпатській області. Між селами Лухта Ділова підрядна організація зводить низову підпірну стінку з малонолітного бетону. Така конструкція дозволить захистити оновлене дорожнє покриття від розмивання зсувів ґрунтів та обвалів. Також на маршруті Н-13 будують верхову підпірну стінку та влаштовують систему водовідведення. Неподалік села Кам'янець в напрямку Перечина підрядна організація влаштовує укріплювальну конструкцію. Будівництво верхової підпірної стінки з габіонів розпочали кілька місяців тому. Дороги в області відновлюють у межах капітального та поточного середнього ремонтів. На Закарпатті триває реалізація амбітного проекту «Велике будівництво». Безпечні дороги з новим покриттям – пріоритетне завдання, яке виконують швидко та якісно. Капітальний ремонт передбачає відновлення земляного полотна, підсилення дорожнього одягу та його розширення, влаштування з'їздів, додаткових смуг, майданчиків для стоянки транспортних засобів, майданчики відпочинку тощо.